Прогноз погоди на 21 квітня. День неділі, четвер. Схід сонця о 5 годині 50 хвилин. Захід о 19 годині 50 хвилин. Місяць у Терезах йде 15-та місячна доба. За народним календарем 21 квітня вшановується пам'ять святих апостолів Іродіона, Агава, Руфа, Асихкрита, Флегонта, Єрми. У народі цей день називали Родеон Виверниголоблі, Родеон Людолом – Ревучі води. Наші пращури примітили, якщо схід на Руфу ясний, то літо буде хорошим, якщо похмурий, то літо буде поганим, а якщо туманний – бути влітку негоді. Якщо буде теплий вечір і тиха ніч, літо буде спекотним і сухим. А ось якою буде погода 21 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 21 квітня 2016 року у Миколаїві та області ясна погода, буде триматися впевнено. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду, атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 24%. В Миколаїві нічна температура плюс 9, а вдень плюс 14. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 7, плюс 9. А вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 11, плюс 14. Це був прогноз погоди, хорошого вам настрою, на все добре!